Восьмеро дітей – як найцінніший скарб. На Київщині у дитячому будинку сімейного типу виховується шестеро хлопців та дві дівчини. Минуло вже 6 років, як сім'я переїхала з Донбасу та оселилася у селі Дрозде, що у Білоцерківській громаді. На днях до будинку навідався і очільник Київської області, щоб особисто познайомитися із родиною та привітати їх із Міжнародним днем захисту дітей. Велика честь і велика гордість, що є така сім'я прекрасна, і до вас приїхати в гості. Дякуємо. Керівника області на порозі будинку зустрічають у вишиванках та істільки спеченим караваєм, усміхнені парубки і дівчата. Вони дякують за подарований ноутбук і теж вручають віддарок. Дякую, дуже приємно. Живе родина у двоповерховому будинку. На Білоцерківщину вони приїхали у 2015 році, коли тікали від донбаських куль. Хату облаштували всі разом, завели домашнє хазяйство, висадили городину та відремонтували оселю. Мої діти навчилися всьому самі. Я їм дуже вдячна, я їх дуже люблю. І якщо ми залишимося в селі жити, працювати, це будуть і комбайнери, це будуть і зварювальні роботи вони вміють робити. Всі у родині допомагають з домашнім господарством, навіть наймолодший Сашко, якому 15. Він зазвичай годує індиків. Всиновили його разом із рідною сестрою 6 років тому. Сашко зізнається, що товаришує з братами і дуже полюбляє подорожувати з родиною. Як от нещодавно, коли разом відвідали Західну Україну. Тут живеться дуже добре, тому тут дуже все гарно. Мама – хороша моя, дуже хороша. Мамою для цих юнаків та дівчат стала Надія. Каже, що одного дня просто не змогла пройти повз бігборду з фотографією маленького хлопчика, який не мав сім'ї. Далі зрозуміла, її любові вистачить і на інших. На питання, чи важко виховувати 8, посміхається. Ну, радісно. Тут нема коли старіти. Я вже й забуваю, скільки мені років. Це дуже добре. Деякі діти приходили у родину вже підлітками зі сформованими характерами. І тут, наголошує Надія, найголовнішим було відчути людину та зрозуміти, чим вона дихає. Зараз їхньою сім'єю опікується Білоцерківський міський центр соціальних служб. Вони посадили молодий сад, вони вирощують малину, вони вирощують яблука. Сьогодні мама хвалилася, що вони в минулому році 100 кілограмів малини зібрали. Надія під час зустрічі з очільником Київщини щиро подякувала керівництву області за те, що прийняли родину, і розповіла, що наразі родині не вистачає власного автомобіля. На що голова Київоблдержадміністрації відповів, що намагатиметься вирішити це питання якомога швидше. Тетяна Остролицька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».